Мене звати Василь Парій, я викладач кафедри ортопедії та травматології Національного медичного університету. І сьогодні моя лекція буде присвячена пошкодженням перелому надколінка. Задача нашої лекції – зрозуміти значення і біомеханіку надколінка, класифікація перелому надколінка і лікування. Надколінок має такі анатомічні особливості, як тіло, верхівку, і суглобова поверхня, вона така під таким кутом, має вертикальний гребень, медіальну та латеральні фасетки. Також, що таке надколінок? Це найбільша самовідна кістка людини. Надколінок захищає колінний суглоб від пошкоджень. Надколінок має самий товстий шар хряща, і надколінок допомагає в екстензії і нібито центрує і покращує тягу чотириголового м'язу стегна. Надколінок – це переломи, які зустрічаються десь 1% від всіх переломів, відкриті 6-9%. Вікова група 20-50 років, і чоловіки – ламають надколінок вдвічі частіше, ніж жінки. Артроз надколінка, пателіофеморальний артроз, після травматичних зустрічається в середньому десь 8,5%. Біомеханіка. Ми роздивляємося, і в світі роздивляються тиск надколінка на виростки стегна, і він вимірюється масою тіла. Тобто, коли людина стоїть, то надколінок майже не тисне на виростки стегна. Коли людина йде, то тиск надколінка на виростки десь сягає 1,3 ваги маси тіла. Коли людина йде по сходах, якщо йде вверх, то десь 3 маси тіла давить на надколінок, на виростки стегна, пробачте. При рухах по сходам вниз десь в 5 разів вище. Тобто, щоб ми розуміли, якщо людина, наприклад, важить 100 кілограмів, то коли спускається вниз, то в 5 мас тіла, то десь 500 кілограмів такий тиск йде на виростки стегна. Коли людина біжить, це 5-7 мас тіла стегна, пробачте, ваги. І коли глибоке присідання або значні такі фізичні вправи, то сягає тиск в 20 разів більше, ніж вага тіла. Тобто при присіданні, якщо людина важить 100 кілограмів, то десь 2 тонни такий тиск значно відбувається на виростки стегна. Ковзання надколінок під час від екстензії до повного згинання, десь він ковзає приблизно на 7 см. І така біомеханічна особливість, ми знаємо, що в більшості нашої роботи, то коли ми виконуємо репозицію, то ми репозицію виконуємо, тому що ми хочемо нейтралізувати тягу м'язів, і більшість наших переломів, а то стосовно трубчатих кісток, вони йдуть назустріч один одному. Переломи надколінка, і ще у нас є декілька таких сегментів, коли навпаки у нас уламки розходяться. Якщо ви побачите, така є маленька особливість, що у нас, якщо ви бачите на цьому знімку, що по суглобовій поверхні у нас невеличке розходження, а по зовнішній поверхні у нас сила розтягнена більше, і ми бачимо значно більший діастаз. Рентгендіагностика. Це стандартні проекції. Передня, вона інформативна, але не настільки, наскільки інформативна бічна проекція, яка виконується під кутом 30 градусів згинання. Навіщо такий кут ми робимо? Тут досить таке вже значне натяжіння квадріцепса, і надколінок розташован чітко в борозді виростків стегна. Як ми оцінюємо щобічну рентгенограму? Ми оцінюємо декілька моментів, такі як довжина і розмір суглобової поверхні, довжину надколінка і довжину власної зв'язки надколінка. Нащо ми це робимо? Нам бажано знати так званий індекс Інсал-Сальваті, який дорівнює в нормі десь 0,8 і 1,2. Як ми його вираховуємо? Вираховуємо, коли ми ділимо довжину надколінка на довжину власної зв'язки надколінка.
І рентгенограма, так звана Sunrise або восхід сонця, пробачте. Цю рентгенограму ми виконуємо під кутом 30, 45, 60 градусів, і ми чітко на цій рентгенограмі бачимо і суглобову стегна, і суглобову поверхню надколінка. Це нам дуже корисно, коли є вертикальний перелом надколінка, і на рентгенограмі, на прямій рентгенограмі, ми можемо не побачити, тому що промінь, рентгенівський промінь і лінія перелому не співпадають. Комп'ютерна томографія. Комп'ютерна томографія має свої показання, як правило, завжди при суглобових переломах, а в нашому випадку це суглобовий перелом. І дуже корисний метод, тому що ми пам'ятаємо, що пряма рентгенограма, а вона не дуже чітка, дає нам мало інформації, то комп'ютерна томографія, коли у нас уламковий перелом, дуже корисна. Тим більше є така опція, коли ви можете видалити зайві частини, наприклад, стегно, і можете самі подивитися, які у вас уламки, як розташовані, чи є пошкодження суглобової більше, менше. Механізм травми. Найчастіше то пряма травма, коли випадає пацієнт на коліно або ДТП. І є пошкодження, відривні переломи надколінка, які являються результатом перенапрудження м'язів стегна. Класифікація. Ну, найпоширеніша класифікація – це класифікація АО. Вона поділяє переломи надколінка на дві групи, то позасуглобові переломи, то переломи типу А, вони відривні, і переломи групи Б і С, тобто внутрісуглобовні переломи. Тобто ось ми бачимо перелом нижнього полюсу надколінка, ви бачите, що у нас крайовий нібито авульсивний перелом, і бачимо, що якщо ми подивимося уважно на суглобову поверхню, то вона, цей перелом не захвачує суглобову поверхню надколінка. Вони, переломи групи Б, то повздовжні переломи, вони бувають Б1, то латеральна частина надколінка і медіальна фасетка. Переломи Б2, вони бувають просто повздовжні і уламкові. А також переломи типу С, це поперечні переломи, вони можуть бути посередині, верхній полюс, нижній полюс, і вони відрізняються тим, що тут нижній полюс може бути захватом суглобової поверхні. Чому переломи С, чому Б? Тому що якщо у вас залишається сходинка на суглобовій поверхні, то вона досить широка і вона пошкоджує хрящ стегна. Якщо ми беремо переломи групи Б, там, де у нас повздовжня лінія, вона частково пошкоджує хрящ стегна. Ну і багатоуламкові переломи надколінка, це теж група С. Лікування. Якщо у нас перелом надколінка, і цей перелом без зміщення, або перелом зі зміщенням, але розходження уламків не більше 2 мм, то такий пацієнт може лікуватися консервативно. Як ми можемо це довести, що ми можемо лікувати консервативно? Ну, з одного боку, ми можемо виконати рентген-контроль десь через тиждень, потім ще через тиждень, а можна зробити так званий стрес-тест, коли ми згинаємо коліно, згинаємо гомілку до 60 градусів і робимо рентген-контроль. Якщо на рентген-контролі ми не бачимо збільшення лінії перелому, то ми такого пацієнта можемо лікувати консервативно. Те саме стосується і навіть багатоуламкові переломи, як ви бачите тут на рентгенограмі, на КТ-дослідженні, ви бачите багатоуламковий цей перелом, але людина похилого вже віку, там такий артроз, і треба задуматися, чи стоїть нам цю людину оперувати, тому що артроз ми вже не зупинимо, краще не зробимо, дивимося на суглобову поверхню, все непогано, тому ця людина може лікуватися консервативно. Як ми лікуємо консервативно? Накладаємо тутер і дозволяємо ходити. Люди похилого віку можуть ходити з ходунками, якщо їм важко таке може бути, що вони вже і бояться впасти. Але вісьове навантаження можуть зробити без всяких обмежень і проблем. Не можуть робити тільки згинання, хода по сходах. Оперативне лікування. Оперативне лікування виконується з поздовжнього доступу.
Є певні можливості впорувати поперечно, але за даними літератури результати загоєння ран при таких, такому доступі гірші. Тому бажано робити повздовжній доступ. Переломи групи типу А. Це переломи відривні, їх лікують, основна мета – відновити розгинальний апарат колінного суглоба. Тому прошивають власну зв'язку надколінка, і різними варіантами можна просверлити надколінок, провести нитки через кістку, можна підшити, можна зафіксувати за допомогою анкерів. Але обов'язково вам треба накласти так звану блокуючу петлю, яка буде утримувати надколінок, буде утримувати і запобігати розриву ваших ніток, і ви зможете, пацієнт зможе спокійно згинати, виконати ранню функцію, ранні згинальні рухи у колінному суглобі, що дуже важливо для реабілітації і відновлення. Якщо у вас, якщо перелом надколінка, нижній полюс, цільний фрагмент і якість кістки дуже непогано, ви можете ще додатково зробити міжуламкову компресію за рахунок стягуючого гвинта. Один з варіантів фіксації надколінка, профілактики розрива власної зв'язки надколінка, коли ви проводите дріт через сам надколінок. Тобто просверлили дірку, провели дріт і його зафіксували. Важливим моментом, ми знову згадуємо індекс інсол сальваті. Навіщо? Тому що в даному випадку ви бачите, по-перше, така помилка, що якщо ви бачите надколінок добре зараз, то дріт заведений не стільки за кістку, скільки за м'які тканини, він буде мати таку можливість прорізатися, і надколінок, бачите, як високо стоїть. Так цей індекс нам дає розуміння, що зараз в такому вже стані квадріцепс скорочено, і ніяких можливостей ще йому скоротитися вже немає. Як ми можемо запобігти цьому? Коли ми знаємо цей індекс, ми знаємо, що якщо надколінок є, ви знаєте, високе стояння, нижнє стояння, цей індекс сальваті це і показує. Для того, щоб знати, на який рівень нам зафіксувати надколінок під час операції, ми маємо зробити контрольну рентгенограму здорової ноги, для того, щоб зрозуміти, на якій висоті знаходиться надколінок у здоровій нозі. І тоді ми знаємо, що ми можемо на таку висоту відновити висоту надколінка. Лікування переломів типу Б. Якщо у нас нормальна кістка доброї якості, не остеопоротична, ми можемо провести просто два стягуючі гвинти. При переломах типу С, якщо вони є тенденція до зміщення, можете зробити те ж саме, якщо кістка доброї якості, поставити два стягуючі гвинти. Дуже поширений, найчастіше остеосинтез перелома надколінника виконується за допомогою tension band або по Веберу, що називається. Ця методика була запропонована Пауэлсом, і ідея була така, що сили, які у нас є розтягнення по зовнішній поверхні, там, де вони є, їх треба зафіксувати і перевести з протилежного боку, там, де у нас суглобова поверхня, в сили компресії. Ця ідея дуже поширена, вона зараз широко і давно вже застосовується. Яка ж методика? Тобто після того, як ви репонували надколінок, відновили суглобову поверхню, цього ви починаєте, проводите паралельно дві шпиці Кіршнера, і ваша мета розташувати там, де зона розтягнення найбільша, пам'ятаєте, вона з передньої поверхні надколінка, ви маєте там зафіксувати, щоб ці сили не давали змоги змістити надколінок. Тому ми проводимо дві шпиці Кіршнера, максимально стараємося, щоб вони були паралельні, і щоб вони були якомога більше, ну десь там 7-10 мм відстань між ними, щоб вони були як така армування. Після цього, коли ви відпропонували, ви проводите дріт, який розташовуємо по передній поверхні, як ви бачите, і на малюнках, і на фото рани. І затягуючи цей дріт, ви додаєте компресію. Таким чином ви передню поверхню
сили розтягнення блокуєте. На контрольній анаграмі ми оцінюємо, як ми зробили. Дріт має прилягати дуже добре до кістки і в верхньому полюсі, і в нижньому, і намагатися так, щоб шпиці були якомога ближче занурені до кістки, і знизу вони не стирчали. Варіант такий є, що якщо ви користуєтесь канульованими гвинтами, ви можете через канульовані гвинти ввести теж дріт, і теж саме це методика tension band, щоб ми профілактувати розтягнення по передній поверхні, там, де сила розтягнення є. Бажано, якщо є така, зігнути нижні кінці шпиць для того, щоб вони не подразнювали власну зв'язку надколінка. В тому випадку, якщо ви побачите, оцінювати буде чужу роботу, і побачите тільки дві шпиці, не побачите восьмиподібного серкляжа, не думайте, що його там нема, тому що зараз дуже часто стали застосовувати міцну нитку, наприклад, етібонд 5-й розмір. Уламкові переломи надколінка з пошкодженням суглобової поверхні, уламкове пошкодження суглобової поверхні. Як можна лікувати? Якщо це мій випадок, років 6 тому не оперував, трошки бачите, не довів я шпиць, але суглобово відновлена, зафіксована, і тут дабл вебер через 6 тижнів такий контроль. Я з цим пацієнтом хотів для вас зробити контрольні знімки, поговорив, і він обіцяв прийти, але не прийшов. Каже, що нічого й не турбує, все нормально, все чудово. Якщо у нас, які ще варіанти лікування уламкових переломів? Останнім часом, останні 5-10 років, появились пластини з кутовою стабільністю для фіксації уламкових переломів. Це в якійсь мірі теж принцип tension band, якщо у вас пластина розташована на попередній поверхні. Бачите, одна пластина, перша вона як циркляж навколо надколінка, інша попередній поверхні. І літературні дані дають, що дуже непогані результати лікування. Те ж саме стосується особливо людей похилого віку з остеопорозними переломами надколінка, коли ви теж саме ви маєте відновити суглобову поверхню, зафіксувати, але маєте пам'ятати, що якщо у вас такі досить агресивні ви метод лікування, чому? Тому що великий імплантат, людина, тут питання загоєння води дуже важливі, тому треба людина, щоб була здорова, не було цукрового діабету, судинних розладів, тому що загоєння для нас тут важливий елемент. І для того, щоб ця конструкція не була такою тяжкою, запропоновуючи стаття 19-го року, коли використовують сіточку для щелепно-ліцевої хірургії, вона така тендитна, тоненька, майже не заважає, і вона добре фіксує надколінок. Це все робиться для чого? Для того, щоб запобігти пателектомії. Пателектомія може бути частковою, коли ви видаляєте розтрощений нижній полюс, але зберігаєте верхній полюс, до нього підшиваєте зв'язку через анкери, ми вже розглядали цю методику, коли ви накладуєте потім блоковану петлю. А також це може бути тотальна пателектомія, коли ви не можете нічого зробити з надколінком, це, як правило, не можете його відновити, на жаль, або якісь інфекційні ускладнення після операції, тоді виконують пателектомію. На жаль, за літературними даними, результати перший час непогані, але потім слабкіше м'яз, слабкіше розгинання і виникає артроз. Тому треба робити все для того, щоб літературні дані, бачите, за 16-й рік, свідчать, що треба зробити все, щоб зберігти надколінок і розгинальний апарат. Післяопераційне лікування. За умов, що ви зробили все якісне і все добре, ви можете дозволити навантаження в перший день після операції. В залежності від того, яка у вас людина, молода, похилого віку, ви можете або застосовувати артез, який не дозволяє згинати коліно, і людина ходить на прямій нозі. Якщо у вас людина молода,
вона може себе контролювати, ви можете дозволити, і вона має виконувати згинальні рухи, але не можете дозволяти ходити по сходах, але на прямій нозі вона може повністю давати повне навантаження. Ну і тромбопрофілактика у нас іде згідно з локальними протоколами. Видалення фіксаторів. Літературні далі свідчать, що видалення фіксаторів – це 10-30-37%. Як правило, вони пов'язані з тим, що металеві конструкції, зламані шпиці, зламаний дріт, подразнює м'які тканини навколо надколінка, і це є привідом для видалення фіксаторів. Висновки. Основна наша мета, щоб не читати всі висновки, основна наша мета – це відновлення розгинального апарата колінного суглоба і відновлення суглобової поверхні надколінка. Дякую вам за увагу.